потрібно в першу чергу знати ці фази, в яких перебуває кожен учасник, який побував в зоні антитерористичної операції. Що є фаза героїзму, коли тебе відправляють на фронт в самому прямому розумінні, і ти відчуваєш, що ти захисник, це сприймається всіма і державними органами на перших порах, і близькими родичами, і діти, як правило, гордяться своїм батьком, і жінка відчуває, що це захисник, і так далі. Коли оця фаза героїзму, вона проходить, починає бути фаза медового місяця, коли вони повертаються звідти, і теж телекамери, музика, квіти, їх зустрічають, їх оцінюють по заслугах, їм видають посвідчення учасника бойових дій, але наступає фаза розчарування, коли потрібно знайти роботу, коли потрібна фінансова допомога, коли побутові проблеми є і потрібно звернутися десь до офіційних органів, і потрібно налаштовувати їх якраз на цю фазу. Що не все так гладко в нашому житті, то там простіше. Там є ворог, і там є свої, на яких покладаєшся, і знаєш, що вони не підведуть. Тому що це надія і опора. У тебе є тили захищені, а там є ворог. Тут трошки гірше. Тут ну, ніби ти своя людина сидить в кабінеті, але вона дивиться на тебе крізь тебе. Це і не ворог, але це і не друг. І це їх дуже заводить. Це їх виводить з терпіння, і часто вони роблять, вибачте, дурниці із-за того, що вони не можуть регулювати своїми емоціями, коли бачать це безподобство, яке твориться. Байдужість, черствість, іноді грубість і хамство після того всього, що вони пережили і там, і як їх з почестями приймали тут. І раптом все переходить в таку сіру буденність з розчаруванням, зі злобою. І вони повинні знати, що це теж одна з фаз, і повинні бути психологічно готові, що з ними це є. Якщо вони себе ловлять на тому, що я вже не витримую, мені вже хочеться кинутись кулаками на того, хто мене ображає і принижує, згадайте, що ви зараз в цій фазі. І це закономірна фаза, яка є у всіх, хто побував в зоні ризику і повернувся звідти.